Позиція незалежна, цілісна країна. Буковинські волонтери, громадські активісти, учасники бойових дій виступають за мир в Україні. Напередодні другого туру президентських перегонів висловили свою думку, яким бачать майбутнє нашої держави. Виборчі перегони завершаться. Українці 21 квітня оберуть президента. Та важливо, аби Україна вперто крокувала в європейське майбутнє, кажуть буковинські військові. Нас ця світова спільнота приймала у свій демократичний дім. На жаль, на кон було поставлено більше 12 тисяч життів. Сьогодні 4 мільйона переселенців, 1/3 держави сьогодні окупована. І вектор, він повинен бути незмінний. Це є європейський дім, це рух у Євроатлантичний альянс. Я агітую за цілісність території України. Тому що у 2014 році багато сидячих тук учасники антитерористичної операції взяли на себе відповідальність і покласти своє життя за те, щоб наші політики розібралися в цілісності території. На сьогодні у нас розривається держава на клочі. Згідно з даними Центральної виборчої комісії, 31 березня проголосували понад 18 мільйонів українців. Та результати виборів відверто здивували волонтерку Марію Філіпчук. Я звертаюся до тих, хто вибрав собі кандидата по приколу, що ми не можемо дозволити собі усі разом взяті повернутися у 90-ті роки. Після Революції Гідності українці змінилися, адже можуть впливати на політичне життя в країні, переконана дружина Героя Небесної Сотні Тетяна Ксенина. Тому закликає людей не бути байдужими і прийти 21 квітня на виборчі дільниці. Не лежали просто на диванах в той час, коли хлопці на війні підставляють свої груди під кулі, а ми на диванах будемо лежати і не захочемо пожертвувати тою одною годинкою, якою ми можемо прийти і зробити взяти участь у житті країни. Після президентських виборів відбудуться парламентські, активісти, волонтери, військові сподіваються, що наступні перегони не будуть настільки гарячими. Вважають, найкращим результатом волевиявлення народу буде те, що Верховна Рада повністю оновиться. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.